Є в нас декілька таких, скажімо, успішних наших, не те, що членів, учасників, наших друзів, які з нами тут бували. Це живий приклад. Прийшла вона дівчинка-волонтерка з коледжу так само. Каже, давайте, я люблю щось допомагати, давайте, що мені робити? Ну, ми там, то давай помалюємо тут, давай щось придумаємо, якийсь проєкт. І, в принципі, через буквально півроку, трошки більше, вона пише з своїми друзями в коледжі і реалізовує свій власний проєкт. Вона його виграла і реалізувала вільний простір для студентів коледжу. Це, ну, було дуже цікаво. Зараз вона поступає до Львова, буде там навчатися. Також було ще... Ну, багато є таких історій, які можна було розказувати. Нас один із таких, що я запам'ятав, ми реалізовували проєкт «Вершована алея». І вже після завершення, десь півроку пройшло після його реалізації, до мене підходить людина, каже, у мене були родичі з Італії, мені дзвонять, кажуть, ми бачили в інтернеті, бачили по телебаченню, у вас там є такий крутий проєкт, ви можете піти і сказати тим людям велике дякую. Та сім'я вже живе в Італії приблизно 5 чи 7 років, я вже не пам'ятаю. А вони всі з Новолинського, вони побачили цей проєкт і розказали, кажуть, ну це дуже круто, скажіть їм просто дякую.